Михайло втратив зір після 20. Відтоді працює на одеському підприємстві для людей з порушенням зору. Роботу знайти дуже тяжко. Як називається ось саме зараз ваш фах, ваша робота, ось ця вакансія? Складання – це прищепки. У нас прищепки на штучку збирають. Mm-hmm. Тобто десь тисяча злишком можна збирати. Останнім часом, ділиться думками Михайло, в Одесі людям з порушенням чи втратою зору стало комфортніше пересуватися містом. Проте, зазначає, ще є над чим працювати. Було б добре, щоб ці полоски жовті, щоб були по вокзалу, по ЖД вокзалу, там, автостанція, привоз. Там. На дорозі це добре і в самому, допустимо, ЖД вокзалі, дайте. Загалом задоволена доступністю міста колега Михайла Олена. Жінка родом із Запорізької області. Влаштувалась на одеське підприємство у 2014 році. Можу сказати, що в порівнянні з іншими містами, то в Одесі достатньо непогано все зроблено з доступністю для незрячих. І тактильна плитка, і озвучені світлофори. От. Якщо порівняти з іншими містами, то у нас дійсно на даний момент набагато краще. В Одесі і досі бракує спеціальних реабілітаційних центрів для людей із порушенням зору, вважає голова обласної ради Українського товариства сліпих Олексій Максименко. Нам потрібно на базі сьогодні нашого і підприємства, і українського цього будинку культури теж людям. Ну, я думаю так, що це потрібні центри реабілітаційні, тому що їх потрібно вчити користуванню і комп'ютерною технікою зі спеціальними програмами, які озвучують дії комп'ютерні, і телефони, ну і таке інше. Сьогодні день білої тростини. Це не є свято, все воно було започатковано англічанин, втратив зір, і от він, але в нього активний був спосіб, образ життя. Ну, от, він тільки посидів, потім взяв сам просто паличку, да, і викрасив її в білий колір, і з нею, з цією паличкою, він пішов у общество. З 1964 року оцей день був 15 жовтня, був об'явлений як День білої тростини.